Друзі, файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Наші гості також уже прокинулися в студію. До нас завітали молоді, успішні, амбітні, креативні учасники і, власне, переможці конкурсу «Учень року 2019». Анастасія Собчак, яка здобула пальму першості, і Маріо Сколіо, який переміг у номінації «Лідер року». Доброго ранку! Доброго. Вітаємо вас, юні хлопці та дівчата. От, хочемо насамперед познайомитися з вами ближче. От Маріо вже був у нас у прямому в ефірі «Файний ранок», власне, у музичну п'ятницю, так, якщо я не помиляюся, і виконували авторські, ні, кавери це були. І авторські, і кавери. Це дуже важливо. Знаємо твоє хобі, знаємо про тебе більше. Що стосовно Анастасії, які вподобання, які захоплення, яка школа? Шоста. Ну, насамперед хочу сказати, що моє хобі – робити з нецікавого щось цікаве. Наприклад, що це таке? Ну, наприклад, можу сказати, що однією з фішок на моєму конкурсі було те, що я в якусь таку урізноплановувала хімію. У мене був хімічний дослід, і я змогла показати, як мені здається, вдало, що хімія може бути цікавою. Щоправда, в мене тоді дуже трусилися руки, але на лиці це було непомітно. Я просто переконаний, що це наступниця, розумієш, Міністерство охорони здоров'я. Колись. Це ж гарно. От хочемо більше поговорити про ваш конкурс, де ви, власне, брали участь, в якій школі він проходив, які там були завдання, які вимоги? Він проходив у 5-й школі, саме в актовій залі. Було два етапи таких головних. Перший був заочний, коли ми подавали чітко своє портфоліо. Тобто було три пункти: я людина, я учень, я лідер, так. І наступна він лідер. Він забув, яким чином він забув. Лідер року. Я лідер. Окей. Що ще було внесено в портфоліо? Які, можливо, там ви пункти заповнювали, про що розповіли? Також, чим зацікавили журі? Ну, насамперед, чим я особисто зацікавила, в мене були дуже креативне оформлення портфоліо і саме про свої позиції по житті. І наступна сторінка була про твої досягнення. А по цьому якраз, власне, і оцінювали тебе як претендента. Ваші досягнення. Я вам розкажу, як я робив своє портфоліо. Так. Насправді, я мав принести саме це портфоліо якогось числа певного. Але я не встигав, бо я поїхав якийсь на вишкіл, чи що це було, і я не міг, чи в село, я поїхав, ну, менше з тим. І я дзвоню до керівника, кажу, що мені треба так-то, принести пізніше, він каже, добре, без проблем. І всі там оформляли, мені показала учень року минулого, як вона робила це портфоліо, і я потім я подивився на те, що я зробив, просто на А4 свою фотографію розписав, але я прийшов. Ну, головне, можливо, не вигляд візуальний, як це оформлено, який зміст там вкладений. Наступний етап? Це очний. Відповідно, вже сам конкурс, коли ти приходиш, такий... Всі говорили, що вони не переживали, але по собі знаю, що це неправда. Правда? А, до речі, всі найцікавіші ідеї приходять дуже, ну, так як кажуть, рандомно. Тобто, вже під час саме... виступу, можна так, сказати. Так? Ті самі ідеї про портфоліо, вони приходили на вулиці в маршрутці, або коли ти йдеш, дивишся, там хлопчик із яблуко і такий... Так і Apple придумали. На когось впало яблуко, так, а хтось... Я хотіла ще запитати, тобто ти якимось чином готувалася заздалегідь до цього конкурсу? Розкажи про підготовку. Моя підготовка більше, я вкладала більше моральну частину таку себе. Я хотіла якось поставити собі якийсь виклик. Я почала займатися растровою графікою. Я почала вивчати це спочатку в фотошопі. В мене комп'ютер, тато дуже сильно сварився, бо я скачала весь Adobe. І фактично сиділа, малювала мультик про себе. Я якось спробувала себе в чомусь новому, чим зараз дуже пишаюся. До цього я ще такого не робила. І мені тобто здається, конкурс допоміг тобі відкрити так, нові грані себе. І зараз я, до речі, пробую малювати. Це дуже крутий поштовх для того, щоб якось змінюватися. Ну, класно. Це насправді дуже класні вподобання. Знаємо, що ти учениця 9 класу, в 6-й школі. І от хімію любиш, інформатикою захоплюєшся. Просто переконаний, що от психологія, я тебе бачу. Маріо так скривився, а чим ти захоплюєшся? Маріо, бачиш, я просто математик, по суті. І для мене хімія... А ще математика. Для мене хімія, біологія — це щось таке.
Тобто, наприклад, ну, ті люди, які успішні в навчанні, так, мають хороший рівень так освіти, вони обов'язково повинні брати участь, чи, можливо, це були не тільки люди, які успішні в навчанні? Відбирали людей креативних, студенти, тобто перший заочний етап. Це не основне, аби в тебе були хороші оцінки в атестаті, так? Судили більше за поглядами. От погляди людини. Там ще був такий хороший аспект, як виявити свої політичні вподобання. Тобто, як в самій презентації, так і в анкеті, люди мали зрозуміти, що ти не просто, як зараз кажуть, лиєш воду, а ти вже відповідно хочеш робити. Маєш якусь громадянську позицію, так. Тобто загалом ваші керівники, класні керівники там чи директори шкіл, а приходили, сказали, от є такий то конкурс, беріть участь, вам потрібно зробити чи портфоліо. Ви самі захотіли, чи як це було? Хто власне дав вам поштовх піти на цей конкурс? Я перед тим дуже сильно пишалася, з моєї школи вже перед тим виграла дівчинка також учня року, це було, здається, 3 роки тому. Також ще інакша дівчинка після неї взяла лідера року. І дала мені поштовх зауч, наша шкільна зауч, вона сказала, що є така можливість. Чим я гірша, так ти собі подумала. І ти одразу думала, що посягала, взяла собі таку високу планку, що ти саме переможеш, чи ні, не вірила? Що... Я вірила, але дуже такий правильний підбір конкурентів. Наприклад, Маріо, я його знала, і я також багатьох людей звідти знала. І вони настільки всі круті, кожен різний. І я так подивилася, гідна конкуренція. Маріо щось взагалі, хоче про конкуренцію взагалі сказати. Взагалі суть в тому, що в мене було 4 знайомих, і разом зі мною можна рахувати, мені з тим. І ми всі були в одній, на одному проєкті, і ми всі були в одній бесіді, і ми переписці, і всі хотіли піти на цей конкурс учень року, і нас було 4, і 3 з нас виграли головні номінації. Це учень, лідер, інтелект року. Класно. І ми 3 були, буквально вчора закінчився ще один форум, на якому теж ми всі були 3. Ага, класно. Розкажіть, от про конкуренцію ви розказали, власне, як це все відбувалося. 12 було учасників, так, якщо не помиляюся загалом. Так, як відбувалося, як вже сама презентація на другому етапі, так відбувалося? Ти? Взагалі... Що ти демонстрував? Ну, я думаю, всі вже зрозуміли, який талант демонстрував Маріо. Взагалі, я був ще минулого року на учні року як глядач, через те, що моя однокласниця брала участь, і вона теж виграла учні року. І я дивився просто, як це все проходить, як люди роблять, як себе представляють. І зазвичай це було банальне відео або банальна презентація, і вони просто щось про себе розказували. І як зробила моя однокласниця, вона зробила це набагато крутіше через те, що вона взяла уривки свого життя, і виходили люди, і вони були тими уривками з її життя, класно. І вона розказувала. Тобто креативно якось підійшла. Так, а я частково сплагіатив, можна так сказати. Я зробив теж з людьми на сцені, тобто вийшло 5 людей, і це були мої особистості. Це гітарист, письменник, художник, націоналіст і, не пам'ятаю, як це. Лідер. Можна так сказати. І в кожного з цих людей була якась річ, тобто мої окуляри, така шапка була, гітара, нашивка правого сектору. І, да, я в правому сектору. Коли я підходив до цієї людини, розказував щось про себе, як про цю особистість, як про себе, я забирав цю річ на себе. Вдягав, і потім, коли я всіх розказав, я ставав, всі стали заді мене, і я казав, ось, виходить, я. Класно. Ось. І тому... Разом в купі, так, в різні грані твоєї особистості. Ось, як я сказав, що ця особистість кожна окремо, це круто, але мені здається, це якось не так. І всі стали заді мене, і кажуть, от коли вони всі об'єднуються, це набагато крутіше. А скільки в тебе йшло часу на підготовку? Якщо чесно, я це зробив просто спонтанно, я навіть не готувався. Через те, що текст, який я говорив на сцені, я на ходу його придумав. Так часом буває. Взагалі не сподіваєшся на якісь там номінації, так? Але все одно є в тобі якийсь талант, який вже першочергово так видніється. Я б не сказав, що це талант, але це просто креативність. Харизма. Так. І просто я не пам'ятаю, якого року з моєї школи теж хлопець був взяв лідера року, і він просто пішов по фану, і він це виграв. А потім учень року 2017-го Максим Мохун, це теж мій знайомий, і він теж пішов по фану і виграв. А учень 2017-го Ліра Гопко теж моя знайома.
знайома. Як підготовка до ЗНО, хтось готується цілий рік там з репетиторами, а хтось так прийшов собі наугад. А загалом я тобі хочу сказати, Мирослава, що дуже багато вирішує компанії. Як то кажуть, з ким поведешся, того і наберешся. Воно так і є, правда? От, а от що для тебе був поштовх? Хто тебе наштовхнув на ту ідею, щоб власне піти і взяти участь в конкурсі учні року 2019? Суть в тому, я раніше вчився в 9-й школі, зараз 16-й, то в нас був учень року шкільний. І я завжди мріяв стати учнем року, і тут минулого року моя однокласниця йде на учня року і виграє його. І я такий, вау, це ж реально, це не так вже й важко, не треба там бути всі 12-ки суто і там всі діла, все знати. І я думаю, треба прийти, попробувати. І, якщо чесно, ну, мене ніхто не запрошував туди, я просто сам сказав, після учня року 2018 я сказав, Лера, я йду на наступний рік на учня року. От і я пішов. І не було такого, що директор школи казав, Маріо, йди, чи там... Завуч, коли казав Маріо, де ніхто цього не казав, я просто сам це пішов, зробив, і потім вже після того, о, Маріо, молодець, ти виграв. Класно, а скажіть, хто був серед журі, хто вас оцінював? Мама, оцінював. Та. Голосували, так. Найголовніша оцінка – це група підтримки, люди, які знали, через що ти пройшов. І також оцінювали попередній учень, Лєра наша, також з нею знайомі. Оцінювали директор наснаги, тобто люди, які займаються як ораторським мистецтвом, також... Тобто неупереджений такий. Так. Ну, неупереджений, наші знайомі. Ні, ну, загалом, ми зрозуміли, а от хочу запитати, от які привілеї для переможців? От ти, Анастасія, є учнем року 2019 року. Може, якась там стипендія, може там, сказали вже, слухай, може тих 2 роки вже не тратити час в нашій школі, там 10-11, от диплом, що там диплом, атестат, так, та що там, на зразу диплом, от тобі професія, працюй, от і все, і будь щаслива, які привілеї? А так виходить, що все одно здаю диплом. Ну, чесно кажучи, я отримую стипендію від міського голови у номінації «Кращий учень». Це від школи. А ось в якому розмірі? Року 300 гривень. А ось за учня року ми ще не говорили. Тобто за ось цей рік. А насамперед, до речі, про журі. Я коли була на інших конкурсах, журі цього року було дуже надзвичайно неупередженим. І що цікаво, жодних підказок ніхто не знав, все було дуже конфіденційно, навіть ті люди, які сиділи за спинами журі, ніхто нічого не бачив, як підписували сертифікати. І я думала, якось там будуть натякати там очима, не хвилюйся, там все нормально. Але ні, всі дивилися взагалі на інакших, тоді стоять і хвилюються, гіпнотизуєш очима, кубок людей, але все спокійно. В той же час, коли, до речі, про привілеї, це такий поштовх і мотивація насамперед. Ставати ще кращим. Ще кращим. Це як оцінка твоєї праці. Я, наприклад, готувалася, у нас перед конкурсом був тиждень канікул, ми вчимося по триместрах. І фактично я кожного дня, тобто мультик потребує свого часу, і я кожного дня сиділа, щось нове вигадувала, і мені здається, що цей конкурс обов'язковий для всіх, навіть для отакої своєї самоперевірки. Це як завжди порівнювала його з співбесідою в Google. Своєрідною. Хто кого? Хочемо, щоб власне і Маріо, і ти, Анастасія, порекомендували от на з цих 2 камер для тих учнів, які би хотіли себе спробувати наступного року. Що важливо знати перед тим, як йти на конкурс учнів? Кого вважаєте найкращим? Хто заслуговує це звання? Можливо, трішки мотивації? Ще? Можна я перший скажу? Так. Будь ласка, не робіть презентації просто і не робіть відео, бо це так банально і ти просто на це дивишся і такий, ну ти вже не виграєш. Ну, насправді, просто дуже багато хто робить самі презентації і дивлячись на ці презентації, що зробили презентацію, просто стоїш мікрофоном і читаєш з екрану, що ти про себе написав, який ти хороший, це, не знаю, це не діло. Треба робити щось креативне, щось таке, що ще ніхто не робив, і це, ну, великий відсоток тоді, щоб перемогти. Якими якостями повинен бути наділений найкращий учень? Креативністю, він має бути інтелектуальний і має бути веселий. А я про себе розказала. А я скажу, не бійся. От взагалі, отак я зараз звертаюся на ти, але це найголовніший фактор і найголовніша така мотивація. Може, вчора у нас був форум, і перші 3 секунди
ти маєш право на якийсь крок. Роби! Поки в тебе є можливість, не відкладай на завтра щодо презентації. Залежно, як ти її подасиш і як це саме відео. Так, зараз це банально, але шукайте в собі ось цю унікальність. Ідея з... Навіть якщо ти гуманітарій, там, якісь наші природничі науки тобі не до смаку, скажімо так, шукайте якісь альтернативні вирішення в плані... той самий папір можна використати якось зовсім по-інакшому. Звісно, інтелектуальний конкурс немало важить, тобто ти маєш бути обізнаним. Що цікаво, що научні року не запитували чогось такого банального в галузі математики або інакших... Там... Або як міс світу, там, якщо у вас буде мільйон, куди ви їх направите, ці гроші? Врятую весь світ. Класно, давайте на завершення від вас. Дуже цікаво буде дізнатися, як ви самі оцінюєте систему освіти в Україні зараз. Що додати, що відняти, що там скоригувати? Ну, я як 11 класний скажу, що знати це важко. Але ну, насправді це потрібна штука через те, що ну, ми просто 11 років в основному не дуже щось в школі і робимо. Якщо ти відмінник, так, ти паришся, ти кожен день вчишся, ти ходиш до школи, перездачі, всі діла. А коли ти просто ну, вчишся на 6 і ну, тебе на один рік не лишуть, тому тобі все рівно, як ти вчишся, батьки вдома не кричать, ну оце проблема, я вважаю. А от ЗНО це як те, що нас заставляє суто 11 класі напрягтися, бо якщо ми його не здамо, то все, пока, ще рік вчитися. Куди будеш поступати? Політех. А ти, Анастасія? Всі кажуть, політех, політех, а потім я бас. Я не знаю, коли я буду поступати, чесно кажучи, тому що от в цьому проблема відмінників. Люди, які вони вчать один предмет або кілька, або знають, куди вони ціленапрямлено йдуть, вони знають, куди вони будуть поступати, або яку професію оберуть. Ну, але якщо ти любиш математику, хімію, це, напевно, якийсь природний чи так. Кажуть. Я, до речі, от стосовно ще Маріо, от я так сказав, там, що кажуть самі учні, це дуже гарно, впевнено казати, куди ти йдеш і так далі. Але дуже поширено і дуже так є. Більше половини, наприклад, хочеш бути математиком, а стаєш телеведучим, розумієш? Таке може бути, стаєш комусь іншим. Насправді ми хочемо вам побажати лише те, щоб ви були тим, ким ви хотіли, здобули ту професію і, звісно, гарно навчалися, тішили своїх батьків. І також ще на завершення потішили наших телеглядачів, особливо ти, Маріо, взявши цю прекрасну гітару в руки і виконавши свою авторську пісню. Ще раз кажу, в гостях «Пального ранку» Анастасія Собчак. Це учень року 2019 та лідер року в номінації також цього конкурсу. Маріо Скоріо. Яка пісня? 2019. Пісня, от я думаю, я можу заграти ту пісню, яку я хочу грати на випускному. Давай. В принципі, було б. Шарики і на столах квіти, не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і по плечу останній вальс танцює. Ти сльозами строгий заощ, тільки раз каптерс. Ти покуриш свій з руком, перший раз до ранку не повернешся додому. Вам ця пісня, щоб ви заплакали, яка звучить вона, як всі одинаково. Банально і без таланту я так хотів на гітарі зіграти вам. Випускний ви в красивих платтях всі, і вам вже от 17 є. Я хотів, щоб вам сподобалось, і як зумів на гітарі зіграти вам. Виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Поглянь уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз одягнеш форму і по плечу останній вальс танцює. Зі сльозами строгий заощ, тільки раз каптерсь. Ти покуриш свій з руком і перший раз до ран.